Реорганізація Державної служби України з безпеки на транспорті триває. Підтвердження тому – навчання, які стартували у Хмельницькому. Тренінг триватиме 3 дні. За цей час інспекторам з 10 областей нададуть загальні інструкції. В нас часто є практика, коли інспектори по-різному себе ведуть в однакових ситуаціях в різних регіонах держави. І це потім призводить до двоякого трактування в судах і до програшу деяких судів. Тобто досі кожен регіон оформляв акти про правопорушення як хотів. Як наслідок, половина матеріалів оскаржувалася у суді. Тепер фахівці підрозділів зобов'язані дотримуватися уніфікованої системи. Щоб не було такого, що історично в цьому регіоні дане правопорушення оформлюється так і виноситься припис. А в сусідньому регіоні за це правопорушення максимальний штраф дають. Тобто має бути чітка інструкція дій. І вона має виконуватися. Якщо ж інспектори не працюватимуть уніфіковано, нестимуть покарання. Штрафувати, кажуть укртрансбезпеківці, будуть і водіїв. Саме останні відповідають за недотримання правил перевезення пасажирів або небезпечних вантажів. Особлива прискіпливість до режиму роботи та відпочинку кермувальника. Дуже важливо, як водій відпочиває, як організовано процес операції відпочинку, і щоб це було в межах як українського законодавства, так і європейського законодавства. Всі ці речі дуже строго регламентовані, є відповідні прибори та пристрої, які контролюються режиму праці відпочинку. Йдеться про тахограф. Столичні спеціалісти розглянуть 3 варіанти роботи з ним. Перший – рукописний, коли водій веде спеціальний журнал. Другий – традиційний, коли у паперовому вигляді зберігається інформація. Та третій – сучасний, цифровий. Для того, щоб забезпечити збереження інформації у водіїв, існує картка водія, це у випадку, якщо використовується цифровий тахограф, або відповідні диски, які зберігають інформацію у паперовому вигляді. Окрім роботи тахографа, інспекторам нагадають про правила перевезення пасажирів, небезпечних вантажів та про габаритно-ваговий контроль. А вже наступного тижня такі ж навчання столичні спеціалісти проведуть для центральних, південних та східних терпідрозділів.